Зараз є обмеження по тому, хто може пересуватися у громадському транспорті, але відтепер він стає транспортом, спецтранспортом, я правильно розумію? Назвіть тих, хто може пересуватися, хто це буде перевіряти, що потрібно собою мати, окрім своїх документів, і що буде, якщо нічого не матимеш в руках? Стосовно осіб, які можуть пересуватися спецтранспортом, це є зазвичай особи, які підтримують життєдіяльність області. Це є медики, працівники поліції, які їдуть на роботу, працівники служб 103, 104, 102, ДСНС, ну, тобто всі служби життєзабезпечення. Стосовно представників ЗМІ чи інших категорій хлібопекарні, аналогічна ситуація, їм також потрібно добратися до роботи. Обленерго, також аналогічна ситуація. Тобто є відповідні категорії, в нас на території області визначений перелік підприємств життєво важливих, яких припинення їхнього функціонування неможливе навіть на час найжорсткішого карантину. Бо воно має мати або надзвичайні наслідки негативні на життєдіяльність області, або надзвичайні негативні наслідки на самі по собі економічну ситуацію в області, в Україні також можливо. Тому ще раз кажу, всі категорії є затверджені відповідними постановами, ті, які є обов'язковими для допуску, для проїзду. В певних режимних моментах можна приймати рішення індивідуальні в зв'язку з відповідними підприємствами чи інституціями, які знаходяться на території області. Ну, наприклад, представники медичного університету, які працюють в лабораторії, яка зараз починає робити тести на ПЛР-діагностику. І так далі, і тому подібне. Кожен випадок повинен розглядатися індивідуально, але з максимальним дотриманням державних нормативів. Пане Андрій, ну от з тими, кому відносно вільно, скажімо так, можна пересуватись місто, я розумію. А як бути з тими, кому, наприклад, потрібно проходити нестаціонарне лікування, наприклад, раковим хворим, кому потрібно робити діаліз, коли їм з однієї точки міста потрібно дістатися в іншу і пішки зробити навіть через парк, не через парк, це в принципі нереально. Можливо, для них варто забезпечити спецтранспорт, на ці шкільні автобуси, школярики. Чому не можна їх, саме цю категорію людей, обмежити і перевозити? Бо вони і не контактували, але й мали змогу продовжувати своє лікування. Бо ну, зараз вони фактично залишені напризволяще і вибирають, чи вмерти їм від своєї хвороби, чи підчепити коронавірус. Однозначно, пересування по місту на процедури гемодіалізу пацієнтів діалізних, воно було проговорено і дане доручення, відповідно, ще на початку епідемії, бо дана категорія входить в одну з найвищих груп ризику, і вони потребують постійної міграції з місця їхнього проживання до закладів охорони здоров'я. Ну, в частині, наприклад, обласна клінічна лікарня має близько 400 пацієнтів, які постійно три рази в тиждень їдуть на сеанси гемодіалізу. Голови РДА, відповідні лікарні за місцем їхнього постійного проживання повинні були забезпечити транспортом. На сьогодні в нас немає заяв чи якихось скарг від пацієнтів з гемодіалізом щодо того, що вони не можуть добратися до діалізних залів в обласній клінічній лікарні. Хочу вірити, що справді просто не виникало такої потреби комусь нажалітися, пацієнти, а не тому, що люди не знають, до кого жаліти чи кому звертатися. Пацієнти, особливо пацієнти, які на гемодіалізі, вони достатньо швидко і оперативно сигналізують про те, що в них є проблематика. Також є розглянута можливість, якщо буде дуже жорсткий карантин, є певні приміщення в обласній лікарні, які будуть перепрофільовані під місця тимчасового перебування. Ну, тобто це буде як лікування вже стаціонарне пацієнтів, які потребують хронічного гемодіалізу. В частині відвідування амбулаторних закладів, там, поліклінічних, якщо це питання, яке не загрожує життю, то ті всі речі відкладаються на період після карантину. Якщо є питання, які, ви кажете, паліативного догляду, паліативної терапії, багато з наших лікарень і в частині, навіть на території міста Львова, і по районах, вони підписали пакет НСЗУ, виїзну паліативну допомогу. Працівники медичні одягаються в засоби захисту і надають її за місцем перебування пацієнта. Вони повністю забезпечені, правда? Вони отримали 256 автомобілів для сільської медицини. Я про засоби захисту. Ще раз кажу, засоби захисту для того, щоб вийти до пацієнта паліативно, у них є в достатній кількості. У нас є брак засобів захисту, які стосуються біобезпеки костюмів і в частині, які стосуються стаціонарних закладів інфекційної лікарні. Ну, наразі інфекційна лікарня є забезпечена. Просто ресурс того забезпечення має там 2-3 тижні по різних закладах по-різному. І потрібно розуміти, що якщо на сьогодні, на тиждень часу, на два в нас є, це не означає, що ми повинні спокійно спати.
Це є та проблема, яка має сидіти в нас в голові до кінця карантину, до останнього пацієнта, який захворіє на території України. Що засоби захисту для медиків – це є найголовніше, що має бути. Після того можна вже говорити про ШВЛи і все решта. Бо як не буде кому рятувати, то не буде тоді далі нічого.